Доброго вечора усім, хто дивиться телеканал «Карпати» у цій порі. У студії Олена Нечвідова, в програмі «По суті». І сьогодні говоритимемо на тему, яка вже за ці дні стала резонансною в Івано-Франківську. Чи потрібен Івано-Франківську «Гогольфест» – фестиваль, який анонсований на червень. І в нашій студії директор цього фестивалю Максим Демський, а також начальник управління культури обласної державної адміністрації Володимир Федорак. Вітаю вас, панове. Добрий вечір. Власне, тема собі культурна, тема інтелектуальна. Здавалося б, все йшло своїм планом, тому що про Гогольфест в Франківську, як цілій Україні, вже знають багато людей, його підтримують, чимало долучаються, беруть участь, але якось в ці дні воно набуло якогось, ну, як в соцмережі кажуть, політичного забарвлення. Ви, пане Володимир, були на останній комісії, де, власне, гучно прозвучала така тема якогось неприйняття, заперечення на кшталт виступу Василя Поповича, голови фракції «Свободи», який на комісії з питань культури сказав, цитую Галку If.ua, «Може нам краще незалежність згідно пошанувати, ніж якийсь там Порто-Франко Гогольфест. Для чого нам це? Час війни». На що заступник Івано-Франківського міського голови Олександр Левицький заперечив чи навів свій аргумент, ми сприймаємо цю подію як іміджеву для Івано-Франківська. Якщо ж ви відмовите співфінансувати фестиваль з обласного бюджету, то і ми змушені будемо забрати фінансування. На що Василь Попович відповів, ну і правильно, що має Гоголь до Івано-Франківської області. Так само там і було. Чи що ще? Найперше, хочу сказати, що це було засідання комісії з питань бюджету, бо, власне, в комісії, постійній комісії з питань гуманітарної політики свободи слова не виникало якихось таких контроверсійних питань. Але якщо говорити по суті даного питання, я вам скажу, що дуже важливо, щоб, власне, наші краяни мали достатню інформацію, широку інформацію з приводу будь-якого заходу. Якщо говорити про фестиваль Порто-Франко Гольфест, це є один з нових яскравих гуманітарних проєктів, які вже розвиваються в Україні, зокрема в Києві, який має вже своє ім'я, який має свій бренд. І, власне, маючи попередні зустрічі з колегами, які представляють дирекцію цього фестивалю, очевидно, що фахівці культури, зокрема, управління культури нестерності релігії, які мають честь представляти, поцікавилися, що це за фестиваль. Це фестиваль, який представляє різні жанри мистецькі, думаю, про це більше пан Максим скаже. І, власне, цікавинка цього фестивалю полягає в тому, щоб представити впродовж кількох днів різні жанри дійсно митцями високого рівня з України, за кордону, і цим самим показати багатогранність культури і прекрасну місцину, яку представлено цей фестиваль. Зокрема, на Івано-Франківщині це мало бути би також своїми якимись цікавими оригінальними особливостями. І в даному випадку, коли поєднюється Гогольфест Порто-Франко, це поєднання кращих, напевно, що традиційних моментів цих двох фестивалів. І тут позиція влади має бути, власне, об'єктивна. Якщо проєкт є цікавий, він важливий для розвитку, в даному випадку, культури, мистецтва, для поширення позитивної інформації про українську культуру у нас на Прикарпатті, в Україні, в світі, я думаю, це важливо про це знати. Але як ви поясните, власне, цей такий демарш, такий виступ Василя Поповича, чи це є позиція фракції «Свобода»? Ну, я опитувала деяких депутатів, то вони не погоджуються. Власне, це особиста позиція депутата, чи як би ви це пояснили? Ну, я не можу це коментувати, це, очевидно, треба запитати людину, яка це сказала. Я думаю, в якому контексті воно було сказано в розрізі тої комісії, де ви, власне, були? Коли на бюджетній комісії, власне, були питання про проєкт програми культурно-мистецьких заходів на 2016 рік, були абсолютно логічні запитання в колег-депутатів обласної ради, чому на одні проєкти, одні заходи є маленькі суми, на інші більше. Я, власне, намагався пояснити, що є масштабні проєкти великі, коли потрібно забезпечити проживання, харчування, питання забезпечення сцени, звуку, світла і великих витрат. Крім того, що хочу зразу сказати, що жоден фестиваль такого плану ніколи не фінансується на 100% із бюджету області, чи району, чи міста. Це частинка тільки бюджету. І менші заходи, які пройдуться в цьому році, мають теж підґрунтя, яке я пояснював. Зараз тобто сума виявилася за великою для автора цих слів? Ну, очевидно, десь було таке бачення в людини, тому що, ну, кожен має право на захист своєї думки. Я, власне, сьогодні і прийшов
на цей ефір, на який мене запросили для того, щоб десь показати позицію управління культури національної релігії, обласної адміністрації і позицію десь фахівців від культури, що ми вивчаємо ситуацію, яка є не тільки в нашій області, але й в Україні. Бачимо динаміку процесів. І коли якісь хороші іміджеві проекти, якісні проекти, очевидно, варто їх підтримати. Тим більше, як ви знаєте, що дав згоду бути одним із менеджерів цього фестивалю наш колега Слав Дежепільський, який очолює обласний комічний театр імені Франка, знову ж таки Роман Григорів, наш земляк, який займається міжнародними проектами і який в свій час разом з колегами в 2010 році ініціював проект «Порто Франко». Тобто були певні напрацювання, і скажу більше, за останні 8-10 років обласне управління культури підтримало не один сучасний проект, може не такими якимись коштами великими, але ми старалися надати підтримку. Я можу дати кілька прикладів з цього приводу. Ми це продовжимо після перегляду сюжету, в якому, власне, прозвучить особлива думка, яка десь теж йде в розріз загальною думкою про необхідність такого фестивалю. Отже, дивимося сюжет. В обласному центрі Прикарпаття Микола Гоголь зустрінеться з Іваном Франком. Два потужні мистецькі фестивалі «Порто Франко» та «Гогольфест» об'єднались для того, аби перетворити Івано-Франківськ на культурну столицю України. «Гогольфест» і «Порто Франко» вони позиціонуються як фестивалі мистецтва. Тобто ми будемо презентовувати такі проекти, які будуть потребувати від глядача і ще якоїсь додаткової власної роботи над собою для того, щоб сприймати цей процес, сприймати цей продукт, який буде представлений, і, звісно, пробувати його аналізувати. Фестиваль «Порто Франко Гогольфест» буде насичений цікавими подіями різних мистецьких напрямків – театр, музика, кіно, література, екологія і туризм, візуальне мистецтво. До Івано-Франківська завітають іноземні митці зі своїми актуальними проектами. Фестиваль мультидисциплінарний, так само, як і «Порто Франко», так і «Гогольфест». В принципі, на теренах України взагалі не так багато, в принципі, і в Європі також фестивалів мультидисциплінарних, їх не так багато. Суть їх полягає в тому, щоб в першу чергу познайомити, як і митців тих чи інших напрямків між собою і утворити абсолютно нові проекти між ними, так само і аудиторію. Щодо локацій фестивалю, організатори планують облаштувати для мистецьких експериментів нетривіальні споруди і площі міста на зразок колишньої друкарні на вулиці Січових Стрільців чи навіть анатомічного музею медуніверситету. Ми маємо таке нашарування різних просторів, від маленьких дворових, таких майже інтимних, до великих, для, як совєтська влада планувала, таких велелюдних майданів, де можна робити масові, великі і масштабні постановки. Тобто масштаб у нас велика амплітуда по масштабу, і тому кожна з тих локацій, вона притягує свій, так би мовити, контент мистецький. Щодо доцільності фінансової підтримки фестивалю коштами обласного бюджету, думки громади розділилися. Голова спілки добровольців АТО «Прикарпаття» Василь Андрієв розуміє, що такий захід важливий для популяризації міста і області. Проте вважає, що існують нагальніші питання, які потребують підтримки місцевого бюджету. На сьогоднішній день у нас не забезпечені пільгові категорії, багатодітні учасники АТО якимось елементарними речами, в тому числі лікуванням, і в суми такі, як 100 тисяч гривень використовувати на фестивалі. Моя точка зору, це є не зовсім доцільно. Можливо, залучити інвесторів, потенційних меценатів до цього заходу. Він насправді потрібний, але кошти зараз більше, на мою точку зору, потрібні дійсно пораненим бійцям, їхнім сім'ям загиблим. Ну, це наша точка зору. В свою чергу, куратор фестивалю Ростислав Держипільський вважає проведення такого мистецького заходу великою удачею для Івано-Франківська і Прикарпаття в цілому. Ми розуміємо, що це притягнення сюди багато туристів, багато творчих сил, і щоб з новими силами наше, на мою думку, унікальне місто, наша унікальна територія зажила, почала плодотворити. І я думаю, що ніхто нам не завадить цьому. Міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Порто Франко Гогольфест» відбуватиметься в центральній частині Івано-Франківська з 8 по 12 червня і стане, за словами організаторів, найбільш значущою і наймасштабнішою культурною подією року. А нам цікава думка ваша, шановні телеглядачі. Наш номер телефону 784056. Ви можете зателефонувати і поділитися своєю позицією, чи потрібен Гогольфест Івано-Франківську.
Пане Максиме, оскільки ви привезли цю ідею з Києва, скажімо так, ви стоїте біля витоків, пройняті, очевидно, духом фестивалю, і чим, скажімо, вам бачиться він особливим Івано-Франківського, окрім того, що він ще й Порто-Франко? Ну, власне, Порто-Франко – це якби і є суть, якби. Ми, єдине, що ми знайшли основні точки перетину от в цій мультидисциплінарності, да, і Порто-Франко, і Гугельфесту, і як от Роман Григорів якби розповів свою якби історію, як це відбувалося, що в 2011 році, коли завершився останній фестиваль Порто-Франко, корабель з Порто-Франко вийшов і пройшов по Сполучених Штатах Америки, по Китаю, по різним місцям України, Європи. І от знов в 2016 році прийшов в свій Порто-Франко і привіз разом з собою лайнер Гогольфест. Тобто це такий, це насправді для мене дуже важливий момент, що колабораційні проекти, які ми хочемо здійснити під час фестивалю, вони вже почались відбуватись серед організаторів. То, по суті, проговоривши з рядом ініціативних груп в Івано-Франківську і області, які готові приймати участь в цьому, да, в цій події, народився абсолютно інший фестиваль взагалі. Тобто представник Гогольфесту тут один, це я. Інших немає. Всі інші організатори фестивалю – це все Франківськ і область. Тобто, тобто монополії тут не буде? Ну, по-перше, монополії не буде, тому що ми залучаємо також і з інших регіонів кураторів і так далі. Але дуже треба якби чітко зрозуміти про те, що там є, тут є питання про там виділення тих чи інших коштів. Ці кошти – це дуже мізерна частина, просто надзвичайно мізерна частина всього фінансування фестивалю. При цьому всьому, наприклад, Гогольфест бере на себе дуже серйозну роль в тому, щоб під своєю парасолькою домовитися з рядом посольств, які привезуть сюди митців безкоштовно, абсолютно. Але не може посольство чи інша країна, яка привозить сюди людину, ще й забезпечити її житлом. Там. Це повинна бути, ну, це гостинність регіон. Це державний орган, який відчуває, що до тебе приїхали серйозні, елітні, цікаві люди, які здатні тут утворити разом з твоїми ж людьми там нові проекти, нові ідеї, утворити їх життя. Можливо, саме ці проекти в результаті почнуть діяти в тій же Європі як рупор успішних проектів. Тим того, чого вкрай не вистачає країні. Ми за кордоном відомі тільки тим, що у нас іде війна. Ми не відомі тим, що у нас відбувається там Radiohead, розумієте, чи там якісь інші групи і так далі. Цього дуже мало. Цього і так мало. А з приводу того, що там є група людей, які там в АТО, да, знаходяться, і тут є два основних елементи. По-перше, це війна не заради війни, а заради миру. А цей мир тут можна утворити виключно культурним шляхом. Це саме перше. І це те, із-за чого це взагалі відбувається. Другий дуже важливий елемент. От я організатор Гогольфеста. В 2014 році я зробив, як не странно, тоді не існувало такої партії, але фестиваль називався «Укроп». Я придумав цю назву цьому фестивалю. Він пройшов в Арсеналі. Це дуже відома якби історія. Немає ніякого до поліції. Вони якось використали цю всю історію. Це був такий фестиваль, можна прогуглити, знайти, ну, побачити. Ми зібрали 400 тисяч гривень і відправили ці гроші атошникам. Тобто, от культура, фестиваль, яка віддала. Який... Да, тобто, таких проєктів, звісно, ми робимо дуже багато. І організатори фестивалю постійно цим працюють. Є велика кількість людей, які туди їздять, які постійно підтримують. І всі ми там стояли. Коротше, всі ми були. Ну, я маю на увазі не в АТО, там я на мене. Володимира одразу, оскільки йдеться про кошти, це 95 тисяч з бюджету, на що вони адресно мають піти в розрізі цього фестивалю? Ну, найперше, це є проєкт, який поки що не затверджений бюджетною комісією, це буде на наступному засіданні, обговорення, представлення, потім буде голосування. Але в цих коштах, власне, передбачено переважно проживання, харчування, оренди, світлового обладнання, сцена і, очевидно, ті послуги суто технічні. Тобто, так як сказав пан Максим, тут в жодному разі це не йде на гонорари виконавцям.
це йде на забезпечення перебування тих мистецьких колективів чи виконавців з України і за кордону. І, власне, впродовж слів, які були сказані, хочу сказати, що дуже важливо підтримати, пропагувати сучасне мистецтво, якщо це дійсно якісний культурний продукт, якщо можна так сказати. І він справді несе позитивну інформацію, щоб знали про область Франківську, про Україну, що це дійсно надзвичайно перспективний, цікавий край. Ми не забуваємо, врешті, про наші попередні традиції, тому що в свій час, в 13 столітті, наш великий земляк, король Данило Галицький, теж робив дуже багато, може, нестандартних кроків, але він спілкувався з представниками з Візантії, з представниками з країн Західної Європи і зробив той прорив, який він зробив. До речі, якщо говорити про фестивалі, фестиваль, як правило, ну, у всякому разі, говорю, як державний службовець, як представник органу державного управління культурою, не робиться тільки заради фестивалю. Є значно більша мета. Це, в першу чергу, удосконалення роботи розвитку культури. Це є зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури міста, області. Це популяризація кращих тенденцій. Я тільки скажу таку річ. Припустимо, минулого року ми, як ви знаєте, в Івано-Франківській області провели міжнародний гуцульський фестиваль. І зараз можу сказати абсолютно відкрито до всіх наших краян, які дивляться цей канал, що завдяки тому, що передано було фестиваль, а там були з боку обласного бюджету не такі великі кошти представлені, на заклади культури міста Надвірної було використано для зміцнення матеріальної бази близько 1 мільйона гривень. І це правда. Якщо б не було цього фестивалю, цих коштів просто би не було. Це мова йде про районний будинок культури Надвірні, про музей району і про школу мистецтва. А у нас є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Добрий Алло. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Чи проведення фестивалю Гоголь Фест буде плануватися тільки в периметрі Івано-Франківська, чи, можливо, якісь часткові програми будуть здійснюватися в інших культурних там осередках, до прикладу, Галич, Коломия? Так, да, скажіть цього. Насправді, тобто, це початок нашої роботи, тобто зараз безпосередньо я спілкувався з рядом організаторів і, я ж кажу, мистецьких кіл, в тому числі до уваги з Теплим містом, яке також нас підтримує в цьому плані, для того, щоб здійснювати основні елементи тут. Але дуже важливим є те, що фестиваль будується не формою того, що ми привозимо чи що ми хочемо показати, а це певною ініціативністю тих районів і тих місць, в яких є ті ініціативні групи, які готові долучитися до цього. Тобто ми повністю відкриті, створена в Фейсбуку наша сторінка, вона повністю відкрита для всіх, всі можуть туди писати. Якщо у вас є запитання, на які я можу відповісти, я відповім. Якщо у вас є пропозиції, що саме цікаво, ми готові підключати інші регіони, інші міста, інші села, все, що завгодно, для того, щоб ця історія розширялась. Ми повністю за, і чим ширше вона пройде, тим буде цікавіше і тут, і тим більше може з'явитися потенціалу, який може вибухнути після того, як пройде сам фестиваль і залишиться на місцях. Насправді пропозиції приймаються. Ми повністю відкриті, ми тільки формуємо зараз хедлайнерську історію, тобто це частина тих людей, з якими ми просто, незважаючи на що, ведемо переговори, тому що, звісно, це повинно воно докотитися, да, крізь. Але при цьому всьому я говорю про це в центральних частинах, і ми долучаємо інші регіони навіть в цю історію, я ж кажу, там і Харків, і Одесу, які будуть уже приймати участь, і Київ в тому числі. Ви сьогодні на прес-конференції сказали, що цей фестиваль, його майданчики, участь в ньому, споглядання, все-таки потребуватиме додаткової якоїсь роботи від глядачів. Якої, власне? Ну, це в першу чергу відповідь на запитання про розвлечення, розваги під в такі часи. Тобто ми хотіли сказати в першу чергу, що
це не стільки розвага, скільки зосередження на різних мистецьких експериментах і тому продукту, який не завжди виявляється таким, як люди звикли його бачити. Тобто, звісно, що він качає, він робить людина, яка хоче зрозуміти, вона відчуває і емоційну складову, але, звісно, він буде потребувати ще якихось достатньо розумових. Це якась інтелектуальна праця. Да. Тобто це достатньо велика, особливо там академічна, наприклад, музика, яку ми будемо представляти, це взагалі для непідготовленої людини воно може звучати як какофонія. Тобто для людини буде незрозуміло, де тут музика. Але насправді це буде атональна музика, наприклад, яка зовсім по-іншому сприймається, і це зовсім інший тип, але при цьому всьому її виконують люди з академічною освітою, там, і вони там грають на дитячих піанінах, на трубках для дротів. Да, там, тобто це якийсь розрив шаблону, так? Це в Європі він вже розорваний давно. Да. Тому вони так активно приймають Гольфест там. Багатьох країн. Тобто так відбувається, що про нас якби знають, тому що дуже велика кількість приїжджає на цей фестиваль в Києві. Пане Володимире, от наш глядач, він зможе це сприйняти? Тобто він готовий до таких модерних форм мистецтва? Я думаю, якщо це буде зроблено потужно, якісно, це абсолютно сприйметься. Пам'ятаєте, коли тільки створилася балетна студія Пісарєва, при обласній філармонії теж були різні погляди, сказали, що взагалі балет, який може бути балет Івано-Франківську. І коли б побачили тих глядачів, які приходили і дивились на перші проекти, вони справді були успішними. Тому я думаю, тут не має бути якийсь експеримент, тут має бути справді серйозна робота по підготовці цього фестивалю, як і будь-якого нового проєкту на теренах нашої області. Ну і очевидно, це вже питання дирекції фестивалю, оргкомітету для того, щоб справді представити те, що й найцікавіше, те, що користується попитом і що може здивувати позитивно. Наш телефон 7840-56. Я все-таки не погоджуюся, що це не експеримент. Я думаю, що це експеримент. Просто для вас, як для управлінця, це тяжка щоденна праця. А напевно, це є експеримент навіть над Івано-Франківськом, тому що невідомо, які будуть результати, який буде резонанс. Які очікування от у вас, зокрема? Звісно, є частина того контенту, який ми представляємо, це той контент, який ми чітко розуміємо, який буде результат, який буде ефект і що може послідувати навіть за цим взагалі. Тобто ми будемо представляти там проекти «Дах Дотерс», це їх остання програма, «Нова Аліса» називається. Це нібито якби музична програма, з іншого боку, це театр, з третього боку, це фрік-кабаре, яке тільки повернулося з Франції. Це півтора місяці. Вони їздили з виставою «Антигона». Це до уваги перший такий масштабний україно-французький проект, який зробив там і Влад Троїцький, в тому числі, засновник фестивалю. Є та частина контенту, яку ми хочемо представляти в вигляді такої резиденції мистецької. Тобто до того, як почнеться фестиваль, ми будемо проводити ряд різних акцій, в результаті яких може утворюватись абсолютно різний продукт. І, звісно, ми його не можемо не презентувати. Тобто це те, що народилося тут, і це експеримент не над кимось, а це експеримент з нами. Тобто це ми постійно в ньому приймаємо участь, просто на цій частині митці акцентують увагу. Да? Може, я трохи складно кажу, але дуже важливо зрозуміти, що без експерименту взагалі неможливо рух жодний. Повертаючись до суперечки в обласній раді, там ще звучало таке питання, чому на День Незалежності там заплановано значно менше коштів, а на цей фестиваль так багато, знову ж таки, суму. І в цьому контексті, щоб залучити все-таки думки наших краян, в соцмережах дуже бурхливо обговорювалося це засідання, і блогер, громадський діяч Ростислав Шпук написав, що Гольфест був одним з перших джерел спротиву Януковичу, як розсадник Європи в Україні. Безпрограшна, в лапках, пропозиція чиновників заощадити гроші на Гольфест заради так званого гідного вшанування незалежності суперечить її суті, бо незалежність – це не лише спосіб наповнення бюджету без данини, а перш за все спосіб наповнення мізків.
Я в контексті першого запитання вашого. Не можна так сказати, що на заходи до Дня Незалежності України заплановано в бюджеті чи серед заходів менше коштів. Якщо взяти програму, яка була представлена на бюджетну комісію, тут є 62 заходи. Можна чітко представити, я можу про це детально сказати. Цікаво, яка там сума, от хоча б приблизно. Ну, я вам скажу, це 26 заходів різного плану. Якщо взяти, вони починаються буквально зараз, березня місяці, будуть до грудня місяця. Це, в принципі, це десь більше 300 тисяч гривень, навіть майже 400 тисяч. Але це гривень. Півроку, так? Це рік, це з березня рік. По грудень місяць. І мова йде, це не просто один концерт. Це, наприклад, міжнародний фестиваль етнокультур України «Родослав», який буде 23 по 25 вересня в місті Івано-Франківську і в районах нашої області. Це є етнофестивалі, це фестивалі професійного мистецтва, зокрема театральні фестивалі, вони теж присвячені 25-річчю Незалежності і окремі проекти 100-річчю дня народження Івана Франка. Тому тут є справді багато речей запланованих і різнопланових. Дитячі фестивалі, дитячі конкурси, які присвячені ювілею нашої Незалежності 25-літтю. Давайте повертаємось до Гольфесту, все-таки, оскільки питання... Гольфест. Так, Порто-Франко Гольфест. Важливо, так, щоб да. Це знали наші глядачі. Оскільки питання залишається відкритим, про кошти вони ще не прийняті, так? Так, їх ще не схвалили. От як ви будете все-таки просувати? Окрім того, що можна вже сказати, що громадськість більшість за, ніж проти. Ну, у всякому разі, в соцмережах я майже негативних не чула відгуків, хіба що якісь такі просто іронічні обігрування, зокрема, того запитання, що Голь має до Івано-Франківська, то якийсь івано-франківець на прізвище Гоголь сказав, як це. Ну, така якась гумористична, така доброзичливо-сатирична була така ситуація обговорення. Ну, я, власне, використовуючи цей напрям вашої думки, сьогодні згадуємо класиків української культури, і Івана Франка, і відомого великого Гоголя нашого. І не можна здати Тараса Шевченка, який би так нагадує часто нам, не дуріть самі себе, думайте, читайте. Тому я думаю, що абсолютно нормальним кроком буде після того, коли дійсно багато за ці два дні пішло інформації в медійному просторі, в інтернет-ресурсі і в інших напрямках, то на комісію, яка буде незабаром проводитися, очевидно, треба буде представити не тільки десь деталізацію цього фестивалю, концепцію фестивалю. Я абсолютно переконаний, що на засіданні комісії бюджетної нашої Івано-Франківської обласної ради будуть присутні представники дирекції фестивалю, професіонали від культури, від мистецтва, які зможуть просто детальніше розповісти, тому що оскільки було дуже багато питань на попередньому скликанні, очевидно, не було стільки часу по регламенту уділено цьому питанню. Але я абсолютно переконаний, що буде дано значно більше інформації, тим більше, що рішення комісії було абсолютно об'єктивно сказано в контексті того, що десь були різні сторони, до кінця не вивчені. Було прийнято програму культурно-мистецьке заходів на 2016 рік в цілому, але сказано було чітко на наступній комісії представити деталізацію фестивалю Порто-Франко Гольфест, показавши від концепції до десь статей витрат, які будуть представлені. І, очевидно, тоді представники комісії оцінять цю ситуацію, будуть голосувати. І вони, напевно, будуть вражені, тому що там витрати 95 тисячами не завершуються далеко. Ні, так? Не завершуються, звісно, але ж я кажу, для нас, тут, ну, особисто для мене, для людини, яка сюди регулярно приїжджає вже там протягом 2 місяців, і я вкладаю свій власний ресурс і свої сили для того, щоб сюди приїжджати, щоб тут спілкуватись, працювати з людьми. Це про це ніхто не враховує, звісно, але треба розуміти про те, що якщо в цьому не будуть приймати участь хоча б на якийсь відсоток державні органи, то, звісно, що це, ну, це все відбудеться, це все пройде, ми вже не раз це заявляли і так далі. Але просто стане зрозуміло, що це не... люди не хочуть розвитку. Тобто це буде максимально... всупереч, а не завдяки. Да, так? Ні, ну це звісно, що і ми про це, якби, звісно, будемо говорити, про це ми будемо дуже ярко і чітко, якби, виражати крізь, але ми б, звісно, дуже не хотіли б взагалі заходити в цю зону, тому що фестиваль відбувається
повністю поза політикою. Нас не цікавить ні політичні партії, ні... Тобто ми відкриті для всіх, якщо хтось там хоче щось запропонувати, будь ласка, без проблем. Але ніхто ніяких прапорів, якихось там домовленостей мутних, як кажуть, не веде і вести не буде. Тобто це фестиваль, от нас чотири сьогодні організатори, ми спеціально дали цю прес-конференцію, ми на цьому наполягаємо, ми про це дуже чітко кажемо, про те, що ми взаємодіємо з офіційними представниками держави. Губернатор, губернатор, мер, мер, зами, зами. Все, все інше, будь-які там перипетії, які відбуваються, нас абсолютно не цікавить. Але ми ведемо абсолютно відкриту гру в цьому плані, і якщо будуть виникати такі ситуації, ми, звісно, ну, будемо про них говорити і намагатися, звісно, на них впливати, але ну, іншими засобами, своїми. Як ми ходимо, їздимо, листами, будемо писати, будемо про це говорити в засобах масової інформації крізь. Тобто це дуже важливий елемент. І для мене, мені, в принципі, по великому рахунку, і захотілося, у мене виникло бажання, і у людей, які стали організаторами вже цього фестивалю, виникло бажання це робити, тому що відчулось якесь розуміння всіх, на всіх рівнях. Що от це треба. Це просто от... Тобто серед цей виклик такий, це не тенденція, це якась випадковість? Це абсолютно якась різка зміна курсу. Ну, як, да, от, як колись там йшли Європу, потім вдруг різко... Ну, пан Володимир каже, що ну, йому вдасться переконати. Я вам скажу таке, я не є лобіст якогось конкретного фестивалю, говорю взагалі про позицію, власне, то, що десь пан Максим представляє свої точки зору, що є позитивні тенденції, які треба враховувати. Я хочу сказати таку тільки одну тезу, цікаво, два роки назад, наш земляк, міністр культури Євген Нищук, проводив дуже цікавий фестиваль в Києві, який називався «Тенденції розвитку культури в Україні в Євросоюзу». Було запрошено майже 15 представників, не тільки Міністерства культури, але представники різних культурних фундацій, це люди, які не державні службовці. Було дві робочі мови – українська і англійська. Тільки ці дві мови. Ніхто не говорив на інакших мовах. І було представлено дуже цікаво розвиток, наприклад, в Прибалтиці, в Швеції, в Австрії, в Польщі, в Білорусі. І я був особисто на цьому семінарі, я зауважив, що дійсно є цікаві проєкти розвитку сучасного мистецтва, які десь, може, йдуть інакше, як це десь в офіційному курсі виписано. Але в тому якраз і цікавинка, що треба побачити ці тенденції, підтримати позитив і розвиватися. Якщо говорити просто, скажу тільки на завершення, що в стратегії розвитку культури Івано-Франківщини на перспективу 5-10 років ми ці речі теж стараємося десь прогнозувати і десь бачити на 2-3 роки вперед, ми хочемо власне, називати три групи фестивалів. Далі, як і раніше ми це робили, це фестивалі, які представляють народне мистецтво, зокрема, це етнографічно-фольклорні фестивалі, які в нас традиційно пройдяться не перший десяток років. Друге – це, очевидно, професійні фестивалі, це підтримка музичного мистецтва, театрального мистецтва, образотворчого мистецтва, інших напрямків. І третій, власне, блок – це є сучасне мистецтво, яке представляє різні жанри в найкращих їх проявах. Якісь цікаві форми, нові форми, які дійсно зможуть показати і нашим землякам, і туристам з України і світу, що Україна – це, так як пан Максим сказав, це не тільки десь якісь проблеми чи війна на сході нашої держави, російсько-українська вона війна. Тут, ось. Але тут ще є, власне, говорячи про питання війни, багато говорило свій час про інформаційну війну, яку Україна дуже програвала нашій сусідній державі, з якою ми зараз воюємо. Треба, власне, з засобами культури мистецтва показувати, що ми маємо потужні можливості, тому що, ви знаєте, що українська мова входить в трійку найкрасивіших мов світу, наймолодійніших. Але є дуже багато позитивних моментів в музичному мистецтві. Є можливості кіномистецтва, театру. І маючи передовий досвід з інших країн світу, які сюди приїдуть в Івано-Франківськ, скажімо, і це представлять, можна аналізувати речі, а що ми можемо зробити ще краще, як наші сусіди, або здивувати самих себе і світ. Тому це дуже важливо про це знати і говорити це. Я хотів ще останні елементи про те, що якби взагалі відбулася така ситуація, да, от ну там з цими з питанням цього фінансування, і те, що насправді ну якби для мене ну насправді дуже важливо, те, що те, як взагалі відреагувало суспільство, да, ну от конкретно мистецькі групи, да, середовище, це власне стало
ще більшим, ще одним, якби, ще одною частиною. Засобом для пропаганди того, що... цього фестивалю. Да, так, тобто, ну, і засобом пропаганди, і ми зрозуміли про те, що реально, якби, може, хтось щось не розуміє, але мистецька і, ну, і суцільна складова абсолютно розуміє, що це потрібно, що це, ну, якби, що це, ну, не всі, звісно, але що це викликає резонанс, що це необхідно. Тому я бачу в цьому фестивалі єдиний, якби, шлях – це йому бути. Хай він буде. Успіху. Дякую. Усім, хто до нього причетні. Це був Максим Демський, директор фестивалю «Гогольфест» та начальник управління культури обласної державної адміністрації Володимир Федорак. І я сподіваюся, що ви для себе теж дасте відповідь, що може робити «Гогольфест» в Івано-Франківську. На все добре.